Танцювальний колектив, який функціонує при обласному благодійному фонді «Доброта та довіра», готується до значної події. Півтора місяці залишилось до того часу, як вони складатимуть серйозний іспит, від результатів якого залежить, чи отримають перше своє звання «Зразковий». Сьогодні в колективі благодійного фонду «Доброта та довіра» займається понад 70 дітей. Як правило, це ті, хто виховується у багатодітних, малозабезпечених, родинах вимушених переселенців. Є серед них і діти з обмеженими фізичними можливостями. Останні два роки юні артисти беруть участь у всеукраїнських фестивалях, збирають врожаї, нагород та дипломів. І тепер готуються отримати звання «Зразковий». Втім, мало просто бажання, є низка вимог, які треба виконати для цього. Нам пришлось добавить в быстром порядке новый номераж, потому что на отчетном концерте должно быть определенное количество номеров, то есть не меньше 16 номеров в общем составе. Поэтому, то есть, с учетом того, что мы готовили, то есть нам не хватало еще 4 номера. И плюс дополнительно еще должны были быть номера, это общее состояние, когда с разных групп детки танцуют, либо все сразу группы, либо хотя бы за группы были по 3-4 человека, то есть это общий номер считается. Отримати омріяне звання могла перешкодити одна неприємна ситуація. Швачка, яка протягом багатьох років співпрацювала з фондом, припинила йому допомагати. І напередодні важливої події у житті колективу він ризикував залишитись без нових костюмів, які не менш важливі, ніж сам танець. Втім, знайшлись чарівники, які рятують ситуацію. Це фахівці Державного вищого професійного училища технологій та дизайну, які разом зі студентами долучились до створення сценічних образів дітей. Буквально з нуля. Так, як вони вчаться не тільки на кравців, а ще й на закрійників, то усі лікала, увесь крой вони робили самі. Конструювання, моделювання – це справа рук наших дітей. В минулому році училище вже допомагало зі створенням образів. В поточному, в доволі стислі строки, студенти під пильним наглядом викладачів створюють 16 костюмів. Это будет средняя группа и костяк группа. Шьется Украина, стилизованный танец. Он очень будет необычный, потому что сам по себе танец – это шоу-номер будет. И продуман костюм дизайнерский тоже как бы под него полностью. У старших это будет Украина, у средней группы это будут пираты. В одном костюме очень много деталей. Это жилетка, это специальная рубашка, это шнуровка, это штаны, это пояса, это украшения на руках. Это все очень много мелких деталей, которые действительно делаются очень долго. И его нужно продумать так, чтобы оно было удобно в танце. Дети успевали переодеваться, и у них не забирало это времени. Після того, як колектив отримає звання зразковий, він братиме участь вже у міжнародному конкурсі «Золотий лелека». Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.